Надольський! Влучає Надольський! Здалося, як можна було знайти ту шпарину, а Ярослав Надольський знаходить і робить хет-трик. У цьому поєдинку на 66-й хвилині Ярослав Надольський забиває третій м'яч у ворота своїх сьогоднішніх суперників. Третій саме від Надольського і в цілому п'ятий точний удар. Нас доганяє, до речі, Ярослав Надольський. Вікентія Волошина за кількістю забитих м'ячів в чемпіонаті. Здавалося б, що сьогодні відірвався від переслідувача Вікентія Волошина, але не так сталося, як гадалося. Ярослав Надольський робить дубль. І Ярослав Надольський зараз на